Днями у Тернополі померла піврічна дитина. У соцмережах з'явилася інформація про те, що причиною могло стати щеплення, яке зробили дівчинці того ж дня. Лікарі запевняють, ці події між собою не пов'язані. 23 числа, о 8 годині вечора, підтверджено факт смерті дитини, яка була доставлена в обласну дитячу лікарню родичами бабусі його, зокрема, дитини в стані клінічної смерті. На жаль, реанімаційні міроприємства не дали ніякого результату. Відомо, що дитина в січні місяці хворіла вірусною інфекцією, лежала на стаціонарному лікуванні. Після того дитина абсолютно була здоровою. 23 числа зранку було проведено також щеплення проти дифтерії. Сьогодні за рішенням суду вже провели судово-медичну експертизу. Даних за анафілактичну реакцію, тобто даних за реакцію на щеплення, що це така реакція на щеплення, немає. І забрали матеріали розтину забрали на морфологічне дослідження. Остаточну причину смерті дитини буде відомо після ряду досліджень, які робитимуть спеціалісти. В день щеплення проводився огляд дитини, заповнилася інформаційна згода, і мама дитини відмітила, що дитина була здорова, за що їй підписалася. Лікар оглядала дитину, що дитина була здорова, була помірена температура тіла. Даних про те, що в дитини є якесь захворювання, чисто клінічно, не було ніяких помічено, тому було вирішено провести щеплення. Висновки експертизи будуть відомі за кілька тижнів. Якщо є підозра, що причиною смерті стає щеплення, то вакцину забороняють на час її перевірки. У Державній службі з лікарських засобів та контролю за наркотиками в Тернопільській області кажуть, жодних розпоряджень про заборону, яку за необхідності надіслали б із Києва, у них немає.